Вірус вірусом, а Пасху ніхто не відміняв. На місцевих ринках вже спостерігається передсвяткова метушня. Люди активно купують харчі для пасхального кошика. Адже сьогодні в карантин його освітити можна навіть вдома. Тож, якими є ціни на традиційний великодній набір? Чи здорожчали продукти в порівнянні з минулим роком? Та чи багато є охочих покупців? Із ринку в Тячеві дізнаєтесь за мить. Ціни на продовольчі товари в Україні зростають не щорічно, а щосезонно. Так би мовити, ростуть як на дріжджах. З карантином чимало українців втратили роботу або перебували у вимушеній відпустці. Тож навіть копійчане здорожчання харчів є суттєво відчутним. Традиційно перед одним з найбільших свят у році, перед Великоднем, ми вирішили з'ясувати, якими є ціни в Закарпатті на пасхальний набір 2021. Та чи суттєво вони відрізняються від минулорічних? По 130 ковбаса. По 90 гривень бекончик, по 100 ребра. Це за кілограм? За кілограм, так. А що? Ну, кореєчка 150, шовдар так само. Я вам не кажу точно, якби я ще на минулий рік на роботі підпиваю на пенсії, то ріжемо дома, свині торгуємо. Бо з моєї пенсії 1700 прожити невозможно. Люди не мають багато грошей, беруть по мірі можливості. Кому мало одити, кому кусочок урізати, то таке. Продукт у мене натуральний, домашній. Сало в нас коштує 100 гривень, 90, 85, як іде, так даємо. А домашня ковбаса 150, або такі рульки 140, 130, як можна продати. Ну, але продається важко, тому що люди ходять, але нічого не беруть. Базари стали дуже важкі, тому що повідкривали супермаркети. Палі живуть, а ми своє виготовляємо, бідуємо. Каски в нас теж занадто дорогі по 100 гривень. Якось так. А більш-менш він так в мене обійдеться. Одні так, якщо так примірно взяти, 400 гривень буде. Там паска, яїчка, сир у нас дорогий, ковбаса. То 400 гривень. Це не вважати то, що кошик у мене є з того року. Якщо ще кошик купити, прибраний, то він у нас 800, 700. Виходять набагато дорожче. Слідом за м'ясними переходимо до молочних продуктів. Так, за десяток домашніх курячих яєць на ринку в Тячеві доведеться віддати від 35 до 45 гривень. За 10 фермерських – 27-30 гривень. Кисломолочний сир можна придбати за 30-60 гривень, в залежності від розміру грудки. А півкілограма вершкового масла коштує в середньому 110-130 гривень. Ми вирішили зібрати і свій великодній кошик і підрахувати, у скільки він обійдеться. Тож, за великодню Пасху ми віддали 70 гривень, за 1 кілограм шовдаря – 150 гривень, за кілограм ковбаси – 140. Грудку кисломолочного сиру купили за 50 гривень, пів кілограма вершкового масла – за 105. За десяток домашніх яєць віддали 40 гривень, за пляшку вина – 70 гривень. Тож наш скромний великодній кошик обійшовся у 625 гривень. І це без купівлі корзини, яка коштує від 3 до 6 сотень гривень, пасхальної серветки, за яку прийдеться віддати 85-200 гривень, інших продуктів та декору. Така 300 гривень, така 400, така зубчиками 600. Це ручна робота. Все. Ми самі їх робимо. Я вам по рівняні з кошиками ціни ті самі, що були в прошлому, позапрошлому році. Не зросли. Ціна не зросла. Ну, а за даними Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», великодній набір продуктів для однієї сім'ї цього року подорожчав на 10% порівняно з 2020-м. Так, найбільше зросли ціни на яйця – на 53%, які минулоріч коштували 2 гривні 30 копійок за штуку. В будь-якому разі, неважливо, багатим чи скромним буде ваш пасхальний кошик. Адже дух Великодня панує в серці. Тож проведіть світле свято Воскресіння Господнього в молитві, в корі сім'ї та родинному затишку.